Майже в кожній українській родині є люди, які зараз на війні, і це зрозуміло. В сім'ї 24-річної Альони Данілової одразу троє чоловіків пішли захищати батьківщину. Це чоловік, це брат і відчим. Але замість того, щоб жалітися і впадати в відчай, Альона організувала волонтерський рух для допомоги нашим військовим, і цей рух називається «Український жіночий батальйон». Усі подробиці далі в сюжеті. Три найближчі тобі людини беруть і йдуть захищати Україну. Чоловік, брат і відчим 24-річної Альони служать у Збройних силах України. Брату дівчини 18. Він навчається на військового і з перших днів повномасштабної війни прийняв рішення йти воювати. В один момент оці ігри і бажання, яке він бачив колись в комп'ютері, те, що він читав в книжці з історії, стає реальністю. Відчим пішов на фронт ще у 2014-му. І, на жаль, потрапив в полон. Він був 9 місяців там. Після полону Відчим довгий час проходив реабілітацію. Але 24 лютого минулого року без вагань повернувся на передову. Ще в 14-му пішов воювати і чоловік Альони. 3 роки служив в полку Азов. У 18-му отримав важке поранення. Ворожа куля пройшла крізь живіт. Щоб врятувати життя, лікарям тоді довелося видалити Євгену нирку та селезінку. І ти думаєш, що, мабуть, все, вже він не піде воювати, тому що людина вже інвалід. Людина не має половини органів, людина вже своє наче відвоювала. А ти дивишся і розумієш, що тримає, не тримає, він піде. У меня уже были собраны все вещи, у меня были там все, там приготовлены бронежилеты, каски, все, что мне надо для войны, я уже был готов. И когда я узнал, что там вот 24-го все началось, я просто собрал сумку и поехал. Я зазвичай дуже спостережлива. Коли він каже, що він вже за 2 місяці готував собі речі, я не знаю, як я цього не помітила. Він мене оберігає дуже, він береже всю нашу родину. І це дуже цінно і дуже важко. Перші місяці Євген обороняв Київщину. Допомагав рятувати поранених побратимів з поля бою. Цепеня, конечно, было тяжело вывозить, потому что был мост сорван, пришлось там на руках их вывозить, переносить и потом только на скорой везти. Альона залишилася в Києві сама. Разом із котом ховалась від обстрілів в підвалі будинку. А в перервах між тривогами допомагала захисникам, як могла. Приїжджали військові, я їм там їжу готувала, щось стирала, десь допомагала. Це був такий момент адреналіну, коли в тебе немає часу на те, щоб поістерити. Наприкінці березня Альона виїхала на Хмельниччину до батьків і вирішила волонтерити. Воюють 3 найближчі мої людини, треба було щось робити. Ми створили український жіночий батальйон, і ми почали допомагати нашим військовим, амуніцію саме, бо ми знали їх потреби. Хочемо подякувати громадській організації «Український жіночий батальйон» та всім громадянам України, які збирали кошти для придбання всіх цих речей. Дякуємо вам дуже. Героям слава! Український жіночий батальйон об'єднав українок з різних куточків світу. Ком'юніті налічує близько 50 волонтерок. Також у нас є близько 2000 жінок, які системно нам допомагають, або донатять, або репостять наші дописи, що теж важливо. Ти знаєш, що є друзі, вже подруги, дуже близькі тобі, родина, з якою ви йдете, ви перемагаєте, ви робите речі, які вас мотивують жити. Альона, вітаємо вас і дуже раді вас бачити. Спасибі, що з нами зараз.